Українська повстанська армія на Тернопільщині. Виставковий зал з такою назвою відкрили сьогодні у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Частина експозиції – це нещодавно віднайдені документи та речі, які були заховані у бідонах, каже історик Володимир Пукач. Він один із тих, хто описував їх. Каже, більшість документів зараз на реставрації у Львові, тут же представлені ті, які збереглися найкраще. У 2021 і 2022 році на Бережанщині були знайдені унікальні 5 бідонів, які містять в собі власне оригінальні документи збройного підпілля УНУПА початку 1950-х років. Тобто це насправді унікальні матеріали, які раніше не були доступні дослідникам. Така особлива річ – це є підбірка оригінальних творів Ніла Хасевича з його особистими підписами. Для України це просто таке явище унікальне, і такі матеріали не може похвалитися ні один музей оригіналом Ніла Хасевича в такій кількості і в такій якості. Раніше невідомі малюнки підпільного художника УПА Ніла Хасевича – це «Пішов маленький в повстанчі загони», «Червоно-чорний тризуб з написом «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї» та портрет Степана Бандери в кольорі. У залі їй особисті речі повстанців – це набої, плащ-палатки та те, що упівці використовували в побуті. Є радіоприймач, знайдені у п'ятому бідоні. Він ламповий, працював виключно на батареях, але ці батареї треба було мати. Уявіть собі хлопці, які по півроку чи по скільки часу знаходились в Криївках, в лісах, вони не мали де взяти батареї. Відповідно, не завжди була можливість прослуховувати ефір. Це саморобний пристрій. В експозиції також макети Криївок. Їх для музею виготовив Іларіон Пилипець. Одна з них зроблена за схемою оригінальної Криївки на Бережанщині, в якій переховувався референт Служби безпеки проводу ОУН генерал Микола Арсенич і зв'язкова Романа Шухевича. Збудована була в 45-46 роках. Будівництво тривало понад півтора року. Через те, що копалася вона вручну, якимись підручними засобами, і відповідно всю землю з пустот треба було виносити відрами або мішками чи торбами якимось на певну відстань, щоб не залишати слідів проведення будівельних робіт. Відповідно, після прокопування однієї кімнати робився дерев'яний настил, підставлялося, тоді прокопувалася друга кімната, третя кімната. Серед документів, які зберігатимуться в музеї, є й звіти ОУН, каже історик Володимир Пукач. З території Берестейщини, це українські етнічні землі на території сучасної Білорусі. От, і це такий яскравий доказ, що підпілля ОУН активно діяло на цих теренах ще на межі 40-50-х років 20-го століття. От, і також дуже цікаві матеріали з Київщини. Це також свідчить, що Надніпрянська Україна в цей період, на початку 50-х років, продовжувала боротися проти радянських окупантів. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.